За останні три місяці серед пацієнтів Інни Жук хворих із середнім і тяжким перебігом коронавірусу стало більше. Лікарка постійно на зв'язку з пацієнтами. Запитання про антибіотики і досі не вщухають. Антибіотикотерапія не показана при коронавірусній хворобі, а показана лише в тому випадку, коли є доведена бактеріальна інфекція. Домашній режим, рясне пиття і збалансоване правильне харчування – найчастіше, що призначають за легкої форми ковіду. Єдине, що змінилося на сьогодні – моральний стан людей. Останнім часом все ж таки паніка трошки зменшилась. Вже, мабуть, звикли дещо до того, що ми живемо в умовах карантину, в умовах адаптовного карантину, в умовах пандемії як такової. І більшість хтось вже перехворів і має вже свій досвід. Але все одно від отримання позитивного ПЛР або втрати нюху, або якихось симптомів респіраторних пацієнти, звісно, що схвильовані, стурбовані, звертаються. На запитання, чи потрібно здавати аналіз крові після хвороби, Інна Жук відповідає під час онлайн-трансляції фонду Ріната Ахметова. Я всім своїм пацієнтам рекомендую після перенесеної коронавірусної інфекції, навіть в легкій формі, здати общий клінічний аналіз крові, прийти на прийом. Достеменно відомо, що ковід впливає на стан крові. Тромбоутворення – один із небезпечних наслідків. Щоб йому запобігти, призначають антикоагулянти, але тільки в разі середньої форми хвороби та ретельного обстеження. Для этого нужно обязательно выполнить исследование, такое как Дедимир, который есть триггером тромбообразования, и ваш врач по показаниям назначит вам тот или иной антикоагулянт. Проєкт «Запитай у лікаря» започаткований для інформування населення під час епідемії коронавірусу. Онлайн-зустрічі – це спілкування, де доступ до провідних фахівців абсолютно відкритий. Найкращі фахівці, найкращі медики, які щодня мають безпосередній стосунок до лікування ковіду. Чому ми запрошуємо і кардіологів, і терапевтів, і пульмонологів? Тому що, по-перше, хвороба досі до кінця не вивчена і невідома, і вже зараз достеменно медики всі кажуть, що дуже багато ускладнень є не лише на органи дихання, але і, наприклад, на серцево-судинну систему. Тому для фонду Ріната Ахметова важливо, і ми прагнемо розкрити цю інформацію для широкої аудиторії, для того, щоб люди могли користуватися тими найкращими ексклюзивними знаннями лікарів, які ми запрошуємо в якості гостей на наші ефіри. Прямі трансляції проходять щотижня. До них приєднуються десятки тисяч глядачів. Вікторія Чистюхіна, В'ячеслав Філюшкін для телеканалу «Донбас».